Ну, напевно, вже років з 8 це точно. Це дуже, дуже довгий час це тягнеться і досить таки масово надходять ці листи, особливо в таку сільську місцевість чомусь. Ви виграли машину, але треба вам заплатити, взяти заказ, заплатити. І тоді по тому заказі вже прийде, що ви виграли машину. Отже, умови акції такі. Ви робите замовлення в компанії на суму від 199 гривень. Після того, як ви оплачуєте ваше замовлення на вашому поштовому відділенні, активується ваш статус як призера. Найближча акція, яка у нас пройде, це 30 березня. Знаєте, то людина, якщо вона бачить, що це щось таке, що її насторожує, вона може відмовитися від одержання цього листа. Навіть не дивлячись на еру інтернету, ми продовжуємо довіряти тому, до чого звикли. Серед них і поштові відділення, які є майже в кожному селищі нашої області. Але шахраї навчилися одурювати та обманювати нас, навіть користуючись послугами державних підприємств. Вітаю, в ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми спеціально говоримо про те, що може відбутися з кожним. Вітаю! Ви виграли 500 тисяч гривень. Неймовірно, комп'ютер обрав саме вас, як переможця, що отримав автомобіль. Саме з таким текстом до сьогодні у еру інтернету та розвиненого мобільного зв'язку надходять українцям. Пік поштових афер був кілька років тому. Саме цей рух перекочував з великих міст до менш населених пунктів. Пенсіонери, жителі невеликих міст та селищ – ось цільова аудиторія цих шахраїв. Шахраї дійшли до такої досконалості, що не шкодують гроші на купу паперової яскравої продукції, яку вкладають у ваш іменний конверт. Чому? Про це далі. Лише уявіть, щодня до невеличкого поштового відділення надходить майже 15 листів щастя. Ну, напевно, вже років з 8 це точно. Це дуже, дуже довгий час це тягнеться і досить таки масово надходять ці листи, особливо в таку сільську місцевість чомусь. А як приблизно виглядають оці листи щастя? По-перше, там дуже завжди великими буквами написано «Ви перший», «Ви єдиний, хто виграли», «Не упустіть свій шанс», або пише, загально пише суму – 200 тисяч, мільйон, або це ваші гроші, будьте уважні. Ну, з такими якимись закликами, якими можна зацікавити людину, досить великим шрифтом і досить таким, може бути, навіть кольоровим. Кольоровим, так. Вони досить гарні, вони можуть бути і в такій упаковочці, як поліетиленовій. Такі вони з різними малюночками, з різними такими... Це такі об'ємні листи, так зрозуміло, такі на замовлення. Такі великі напівстандартного листочка конверти, такі йдуть великі красиві конверти. Перше, у чому вас хочуть переконати шахраї, це у вашій унікальності та в тому, що ви дійсно переможець. Тому і реклама має переконати у вашій унікальності. До прикладу, вказавши повністю та без помилок ваше прізвище, адресу та навіть номер телефону. Або ж роблять так, що цифри вашого народження складаються у комбінацію, яку хочуть бачити рекламодавці. Що ж відбувається після того, як ви клюнули на гачок? Потенційна жертва надсилає лист на вказану адресу, заповнивши і особливо не вчитуючись у запропоновані їй купони. Не дивиться майбутня жертва і на умови, виписані дрібним шрифтом так, щоб не кидалося в очі. Через деякий час приходить лист із підтвердженням того, що вона переможець. Але завжди є «але». Для того, щоб не втратити шанс на виграш, ви повинні замовити продукцію з каталогу, придбати книги чи ще якийсь дріб'язок. Товар цей в господарстві навряд чи колись знадобиться, але жертва засліплена можливістю швидкого виграшу. На це не зважає і замовляє часто просто смішні і непотрібні речі. Проте за цінами, які вище, ніж на сусідньому ринку. Замість очікуваного виграшу на жертву чекає ще один лист. Виявляється, ще одна перемога. Але тепер не тільки обіцяний спочатку приз на неї чекає, а ще й додатковий, який можна виграти, замовивши якийсь товар. Пише, що машина буде там стільки... Ну, у нас одна в Чемірівцях виграла машину, але я не знаю, який це клуб був. І тоді, що ви виграли машину,
Но треба вам заплатити, взяти заказ, заплатити. І тоді по тому заказі вже прийшло, прийде, що ви вислали машину. По тому вони вже пишуть, що ага, значить я вислала заказ. Вони присилають заказ, там посилочку. Ну що там, чи книжку якусь, чи щось таке. Що дешевше там посилають. А потім вони вже кажуть, що ага, ще треба того, до того заказу, там ще щось треба на другий раз, ще до того заказу. І в кожний раз, в кожне письмо давай їм заказ. Ну там всякі клуби є. Ну якби я почала відписувати і закази робити, то я би в мене вже пенсії одної, 10 пенсій мені треба на місяць, щоб я їм поплатила. І то я так, читаю, не читаю, то я всього збираю, всього. Думаю, а одягну там кину. А це все збираю в ящик, як буду розпалювати, то в руку. Вже, щоб не викидати на мусор. Який дурний зараз теперішній час дасть тобі гроші? Просто так. От так ось скажи. Якщо ви досі не усвідомили, що вас дурять, пошукайте цьому прості підтвердження. Перше з них – відсутність чіткої адреси фірми, яка назвала вас переможцем. Як правило, листи вас просять надсилати на поштову скриньку із незрозумілим кодом. Друга ознака того, що, швидше за все, жодного призу ви не отримаєте – затягування розіграшу. Жертві пропонують все нові і нові акції, у яких для виграшу необхідно замовити якийсь товар чи сплатити за якусь послугу. Шахраям потрібні ваші гроші. Пам'ятайте про це, коли отримуєте черговий лист із обіцянкою виграшу від невідомих доброчинників. Третя ознака – підроблений підпис. Шахраї з поштових магазинів люблять присилати листи, нібито підписані особисто керівником їх установи. Четверта ознака – багато тексту дрібним шрифтом. Якщо ви побачили дрібний текст, де купа уточнень, доповнень та інших «але», сміливо викидайте лист у смітник. Це шахрайство. П'ята ознака – вам пишуть незнайомі люди і компанії, про яких ви ніколи не чули. І найголовніше – задумайтесь, чому хтось щось мені хоче дати, кого я не знаю, чи вартий замовлений мною чайник автомобіля. Ви запитаєте, а навіщо я шахраям? Все досить просто – шахраї зацікавлені продати свій товар утридорога. Саме тому під виглядом псевдоконкурсів і псевдолотерей вам намагаються втюхати товар сумнівної якості. І головне пам'ятайте, що беручи участь у таких акціях, щось підписуючи ви, ризикуєте, розголошуючи невідомим людям персональну інформацію про вас та ваших близьких. Хто зна, як нею можуть скористатись згодом. Добрий день, оператор Марина, я вас слухаю. Алло, доброго дня. Доброго. Я хотіла би вас замовити крем для обличчя «Денний зелений рецепт» відновлення. Наскільки це реально? І я зайшла до вас на сторіночку в інтернеті, не бачу ні ціни. Хотілося б дізнатись умови участі. Ви до нас вперше звертаєтесь, вірно, я розумію? Так, вперше. Вас тільки цей крем зацікавив? Ну, мене взагалі-то цікавить виграш. Які умови, так? Отже, умови акції такі. Ви робите замовлення в компанії на суму від 199 гривень. Після того, як ви оплачуєте ваше замовлення на вашому поштовому відділенні, активується ваш статус як призера. Найближча акція, яка у нас пройде, це 30 березня. Якщо ви встигнете на даний час замовити та оплатити ваше замовлення не пізніше 28 березня, то 30-го ви вже будете приймати участь в акції. Акція проводиться по принципу жеребкування. За ваше замовлення надаються призові номери. Так як ви новий клієнт, вам буде 7 ще додаткових номерів в подарунок від компанії. Потім, якщо на акції випадає саме ваш призовий номер, ви станете переможцем. Акція пройде на суму до 409 тисяч гривень. Це квартальна акція нашої компанії. Акції проводить компанія щомісяця. Для реєстрації необхідно ваше прізвище, ім'я, по батькові, дата вашого народження, а також фактичне місце проживання.
Після реєстрації вам надходять призові документи на акцію, де ви маєте можливість ознайомитися з найближчими акціями, сумами на виплати та каталогом з нашої продукції. Також рекомендованою ціною для замовлення, щоб ви мали можливість активувати призові номери на акцію. А скажіть, так, як ви будете реєструватися в телефонному режимі, наприклад, і будете робити одразу замовлення, ваше замовлення в посилку вложить призові документи. Зверніть увагу, шахраї під будь-яким приводом намагатимуться отримати ваші персональні дані, навіть ті, які здаються вам не суттєвими. Як боротися із шахраями, запитаєте ви? Однозначної відповіді на це питання вам дати ніхто не зможе. Юристи розводять руками, адже довести сам факт шахрайства дуже важко. Найлегшим виходом є просто змиритися, забути про обіцяні призи, витрачені кошти, написані листи і жити далі. Чим меншим буде попит на такі от акції, тим меншою буде пропозиція. Тобто, чим менше людей на це клюнуть, тим менше буде шахраїв, готових зробити вас унікальним переможцем. Що робити людині, от якщо вона отримала ось цього листа? Тобто, які в неї є, як кажуть, гарантії того, що вона може потрапити на гачок от шахраїв чи ні? Це вже треба, щоб людина собі сама вирішувала в залежності. Бо ми тільки займаємося тим, що ми доставляємо такі листи. У нас є такі люди, що вони взагалі заявляють, що адреси своєї не давали, і можливо, чому ми приносимо їм такі листи? Ну, ми відповідаємо їм стандартно, тому що на вашу адресу не дійшло поштове відправлення, ми мусимо його вам доставити. А хто дав адресу? Це вже не наше. Це вже треба питатися того, хто відправляє. Ну от людина, якщо прийшла до вас, наприклад, за листом, вона може відмовитись у вашому відділенні від отримання цього листа? Ну, звичайно, вона може або ігнорувати його, або відмовитися від нього. Тобто це такий шлях, щоб не потрапити на гачок саме шахраїв. Це, якщо це йде шахрайські якісь листи, то людина, якщо вона бачить, що це щось таке, що її насторожує, вона може відмовитися від одержання цього листа. Уважно читати всю кореспонденцію, яка надходить на їхню адресу, і звіряти реальність з тим, що їм пропонують. А на сьогодні все. І пам'ятайте, шахраї поруч. Якщо ви стали свідком, жертвою або вам є що розповісти про шахраїв, телефонуйте 098 131 21 55. Тема наступних програм. Мій дідусь повірив в грошову реформу. Ваш номер щасливий. Ви виграли автомобіль. Мене ошукали у магазині.